На порозі святково-прикрашеного навчально-виховного комплексу номер 1 гостей зустрічають старшокласники. Вони пишаються тим, що є учнями саме цього закладу. Такое трепетное волнение, потому что школе уже аж 25 лет, так много, можно видеть много выпускников, знакомых своих, которые здесь учились. Я считаю, что наша школа может считаться лучшей по праву, потому что тут это наша школа оснащена современным оборудованием, тут дают как образование хорошее. Я тут проучился уже 10 лет полных, 11 класс скоро заканчиваю. Я считаю, что они тут дают очень высокий уровень знаний. Серед гостей урочистого заходу – колишні керівники та педагоги навчально-виховного комплексу номер 1. Вони пишаються, що були причетними до історії закладу, який зумів стати одним з кращих. Починалось все в 90-му році, коли була забита перша свая для будівництва школи новостройки, отримавши номер 10 і статус україноязичної школи. Начиналось трудно, потому что сроки ввода в эксплуатацию этой школы, в принципе, сдерживались по ряду объективных причин в государстве. Должны были ее сдать в 91-м, а сдали ее в 92-м году. Были определенные сложности в том, что коллектив педагогический формировался из нескольких коллективов, но базовыми были это общеобразовательная школа номер 2 и школа номер 9. Тоже было непросто, но скажу одно, что коллектив настолько быстро организовался, стал действительно единым коллективом, который готов был трудиться и днем, и ночью для того, чтобы школа состоялась. Завітали на свято випускники різних років. Для них навчання тут стало гарним стартом у житті. Так, лише серед опитаних нами – майбутній стоматолог, хімік-технолог і співробітниця ДонНТУ. Это был целый такой весомый этап жизни, когда происходило становление личности, когда участвовала максимально в школьной жизни, в олимпиадах разных, принимала участие в конкурсах. Было много побед, было много всяческих достижений. Очень благодарен тем людям, которые здесь работают и остаются, что они помнят о нас, про всех выпускников. Дружный коллектив, преподавательский коллектив тоже отличный. А множество мероприятий школьных, выездов в Донецк и в прочие города. І база более-менее неплохая, в принципе, была получена. Сценарій свята розробили в стилі фільму «Матриця», де вчителі і учні, звичайно, супергерої. Першими про те, як будувалась та розвивалась школа, розповіли її колишні директори. Виступила і нинішня керівниця закладу Любов Воротинцева. Я вдячна долі за те, що я працюю в одному з кращих навчальних закладів України. Вдячна нашим дітям за їх працю, за їх усмішки, за те, що разом з ними щомиті відкриває щось нове і у собі, і у житті. Спасибі колегам-вчителям за відданість справі і любов до своєї професії. Багато слів подяки, в тому числі від директорів, звучало в цей день на адресу публічного акціонерного товариства «Шахтоуправління Покровське» і благодійного фонду «Надія», які з перших днів відкриття навчального закладу взяли над ним шефство. Поздоровила колектив НВК номер 1 директор благодійного фонду «Надія» Наталія Іваньо, передавши щирі вітання від трудового колективу «Шахтоуправління Покровське» та його президента Леоніда Байсарова. І презентувала подарунок для вчителів – екскурсійну поїздку. Хочется в этот день от всего трудового коллектива шахтоуправления Покровска, от благотворительного фонда «Надежда» пожелать коллективу учебно-воспитательного комплекса номер 1, чтобы они ни в коем случае не останавливались на достигнутых результатах. Потому что сегодня учебные учреждения не должны быть конкурентоспособными, должна быть здравая конкуренция. Перед педагогами стоит сложная задача, потому что сегодня и много нанотехнологий, и компьютерное образование, процесс компьютеризирован. То есть нужно постоянно идти в ногу со временем, постоянно повышать свой профессиональный уровень. Я желаю им этого всего, достигать высоких результатов, всегда быть гордыми своими учащимися воспитанниками, и чтобы они действительно были любимыми учителями, самыми-самыми. Присутні на заході перші керівники міста відзначили, що НВК номер 1 є одним з найкращих навчальних закладів міста і вручили подарунок – сертифікат на придбання мультимедійної дошки. А від міського відділу освіти – сертифікат на новий проектор. Привітав ювілярів і благочини Покровського округу протоиерей Олександр Кондратюк і подарував відеокамеру. Я хочу
выразить особую благодарность и признательность всем педагогам за ваш титанический труд, который вы совершаете в стенах нашей школы и совершаете по праву, как каждый родитель для своих детей. Вчителі-ветерани отримали солодкі подарунки. Згадали цього дня і тих педагогів НВК, які, на жаль, уже пішли з життя, вшанувавши їх пам'ять хвилиною мовчання. А творчу атмосферу впродовж свята підтримували виступи як учнів школи, так і їх наставників. Як завжди, оригінальні і дуже красиві.